В НАТО не приймають пропозицію Путіна відмовитись від розширення альянсу на схід коштом України. Держперевороту не сталося. Мітинг до 8-ї річниці Революції Гідності відбувся без сутичок і провокацій. Проїзд у громадському транспорті столиці подорожчає удвічі. Коли це станеться і як можна зекономити? Дванадцята на годинниках, і саме час поговорити про головні новини в Україні та світі. Мене звати Ольга Сас. Добрий день. Український армієць загинув цієї ночі на сході України. На ворожій протипіхотній міні на околицях Мар'їнки підірвався мирний житель. Його травми не були смертельними. Загалом за добу противник 4 рази відкривав вогонь по позиціях ЗСУ. Зокрема, біля Шумів застосував 120-ті міномети. Сьогодні зранку ворог поновив обстріли в напрямку Новолуганського, бив з мінометів калібру 82 міліметри. Репортаж з передової Руслана Сміщука. Передова зустрічає нас масним багном. Ось такий вигляд мають окопи на Світлодарській дузі навпроти окупованої Горлівки. Зараз тихо, а вночі тут був стрілецький бій. Окрім того, по сусідніх позиціях періодично гатять ворожі гармати. Воги кидають з підствольників. От. Рядом то артилерія чутно працює постійно з утра до вечора. От. А так все в штатному режимі. Але для малих дистанцій у противника є інша зброя. На цих кадрах українські військовики ліквідовують протипіхотні міни ПОМ-2. Ці міни ворог закидає за допомогою гранатомета, а потім чекає на жертву. І саме такими боєприпасами супротивник напередодні засіяв передову. Вона розкладається і приводить, ну, і взводиться вже. І ми почули одну, другу, третю, ну, ми зразу зрозуміли, що нас мінують просто. І нам так 11 штук закинули. Це досить багато. Нас вже неодноразово мінують дистанційно тими російськими мінами. Але минулі рази було 5-6, а це прям 11. Євген показує нам ділянку, куди минулого разу поцілили ворожі поми. Тоді вояків врятував місцевий собака. Речі, щоб ви розуміли, у нас був тут літній душ. Помка приземлилась, вон маленька така ямка. Вон там далі. От вона, коротше, тут стояла, і в нас її собака тут бігала, собака зняла, і собака, коротше, ну, погибла. Тож зараз армійці викликали саперів, а собак прив'язали на провсяк. Чотирилапим це, вочевидь, не дуже подобається. А вояки після тривалих дощів радіють першому снігу. Ну, ось от 2 дні дощ був, то я вам скажу, було трохи печально. А зараз ось утром я стояв, погодка, сонечко, сніжок лежить, дуже підняло настрій, навіть несмотря на цю грязь. Із Донеччини Руслан Смещук, Сергій Дубінін та Олег Зубов. Новини, телеканал «Інтер». Захист України від російської агресії став провідною темою дводенного саміту НАТО, який добіг кінця у столиці Латвії. Міністр закордонних справ країн-членів Альянсу та його очільник дали чітко зрозуміти, повторне порушення територіальної цілісності нашої держави Москві дорого коштуватиме. На яку підтримку Україна може розраховувати за найгіршого сценарію та які перспективи членства в Альянсі має Київ, дізнавалася Марина Біленька. Небезпека на східному фланзі, тероризм, міграційна криза і неспокійні Балкани. Старі й нові безпекові загрози на порядку денному саміту НАТО в Ризі. Топ-дипломати 30 країн-членів Альянсу прибувають на довгоочікувану зустріч. Саміт проходить напередодні затвердження нової стратегічної концепції НАТО, яка не оновлювалася з 2010 року. Та головною темою стали не пункти і положення, а Україна. Західні держави на чолі США занепокоєні можливим повторним вторгненням Росії. Кремль стягнув до українських кордонів тисячі армійців та важке озброєння. Європа таке вже бачила цієї весни. Коли спершу Москва перекинула в притул до тимчасово окупованих територій війська, а потім неочікувано повернула їх назад до баз. Тож чи теперішня загроза реальна, у НАТО точно відповісти не можуть. Військового загострення Альянс хоче уникнути. Водночас готується до найгіршого сценарію. Нам треба бути готовими до найгіршого, і ми повинні донести до Росії меседж, що вона має відмовитися від військового вторгнення в Україну.
Інакше дорого заплатить. Захід відповість санкціями, яких у Москві ще не бачили. Обмеження анонсував держсекретар США Ентоні Блінкен. За його словами, у Вашингтоні впевнені, що Москва має план вторгнення в Україну. Та наразі невідомо, чи ухвалене рішення про його втілення. Негативним сигналом очільник американської дипломатії назвав посилення пропаганди проти Києва у соцмережах. Востаннє таку активність спостерігали перед вторгненням РФ в Україну 2014-го. Ми чітко дали зрозуміти, що в разі, якщо Росія і далі йтиме шляхом конфронтації щодо України, наша реакція буде рішучою. Зокрема, йтиметься про радикальні економічні заходи, від яких ми в минулому відмовлялися. Присутній на другому раунді переговорів очільник українського МЗС Дмитро Кулеба заявив, дії Росії на кордоні з Україною – частина агресії Кремля проти Європи. Враховуючи серйозність загрози, яку несе потенційне нове вторгнення Росії в Україну, європейський континент зараз може опинитися у дуже критичній ситуації. Ми вважаємо, що необхідно проявити силу, щоб потім не довелося її застосовувати. У разі потреби НАТО може додатково перекинути до Латвії до 40 тисяч бійців. Чи готова Україна доєднатися до Північноатлантичного альянсу, вирішуватимуть його члени. У Росії немає права вето у цьому питанні. Про таке заявив генсекретар НАТО Єнс Столтенберг. За кілька годин до цього Володимир Путін запропонував діалог з альянсом, щоб юридично закріпити відмову НАТО від розширення на Схід коштом України. Столтенберг не лише заперечив цій ініціативі, але також назвав Київ цінним партнером. Та розраховувати на гарантії безпеки чи колективну оборону наша держава без членства не може. Марина Біленька, новини телеканалу Інтер. Зупинити війну і повернути Донбас під контроль України без прямого діалогу з Росією не вийде. Про це напередодні заявив Володимир Зеленський. Він виступив зі щорічним посланням до Верховної Ради. Президент зауважив, що готовий до розмови з очільником Кремля Путіним. Я не боюсь прямої розмови з ним. Ми не боїмось прямого діалогу. Ми знаємо, що наша армія найкраща у світі і захистить нас. Без нашого війська ми не зможемо зупинити війну. І ми повинні сказати правду, що ми не зможемо зупинити війну без прямих перемовин з Росією. І сьогодні це визнали вже всі зовнішні партнери. А Євросоюз запроваджує нові санкції проти Білорусі. Пакет обмежувальних заходів набуде чинності вже сьогодні. У чорному списку 17 осіб та 11 компаній, які, на думку європейських чиновників, брали участь у створенні штучної міграційної кризи. Біженці й досі перебувають у логістичному центрі біля білорусько-польського кордону. На батьківщину повернулися понад 1000 громадян Іраку. Що буде з іншими, наразі невідомо. Напередодні Лукашенко заявив, що готовий зупинити транзит енергоносіїв до Європи, якщо Польща закриє кордони з Білоруссю. До 8-ї річниці Революції Гідності у Києві відбувся велелюдний мітинг. Кілька тисяч людей прийшли ввечері на Майдан Незалежності, зібралися біля стели, а потім рушили ходою до урядового кварталу. Прийшлися біля Офісу Президента та повз Верховну Раду. На місці чергували правоохоронці, представники Червоного Хреста і парамедики. Акція минулася спокійно, без сутичок і провокацій. Сьогодні Верховна Рада має голосувати за проєкт держбюджету на наступний рік. У ньому йдеться про збільшення видатків на дороги, оборону, освіту і медицину. Відповідно до документа, доходи держави зросли майже на 55 мільярдів гривень, настільки ж збільшились і видатки. Профільний комітет парламенту вже видав свої висновки, у яких рекомендує нардепам ухвалити кошторис у другому читанні. Також на порядку денному сьогодні законопроєкт, що передбачає виділення 1000 гривень усім вакцинованим від коронавірусу громадянам. Україна отримала інноваційні американські ліки проти коронавірусу. 60 тисяч флаконів Сполучені Штати надали як благодійну допомогу. Препарати розвезли регіонами. Чи багато пацієнтів погоджуються на таке лікування і головне, які результати? На прикладі Львівщини розкаже Христина Гашенко. Американські медикаменти проти ковіду в українському протоколі лікування. На Львівщину препарати привезли на початку жовтня і направили до лікарень із ковідними відділеннями. Та хворим призначають їх не в стаціонарах. Сімейні лікарі дають направлення лише тим, у кого тільки-но виявили вірус і ще немає тяжкого ураження легень та ковідної інтоксикації. До того ж, розраховувати на таку допомогу можуть лише пацієнти старші 65 років із супутніми хворобами – цукровим діабетом, ожирінням або інсультом в анамнезі. Реагують позитивно?
Ну, якщо є довіра між лікарем і пацієнтом, то фактично реагують в більшості позитивно. Ну, у мене ще відмов не було. Для хворого це крапельниця змішують 3 флакони американських ліків. Пацієнтові розчину вводять у лікарні, після чого хворого відпускають додому на амбулаторне лікування. Це ліки, які, потрапляючи в організм, сприяють тому, щоб вірус менше розмножався в організмі і менше пошкоджував клітини і робив свої справи на системи і органи. Результати очевидні, запевняють лікарі. Після крапельниць хворі почуваються краще. Ніхто з тих 30 пацієнтів після застосування того препарату побічних дій не мав, і ніхто з них на стаціонарне лікування не попав. Значить, вони мають активну позитивну дію. У львівських лікарнях таких медпрепаратів достатньо, кажуть медики. Головне, щоб пацієнти вчасно зверталися по допомогу. Христина Жанко, Юрій Голубінко, телеканал Інтер, Львів. Ковід не відступає. В Україні 13,5 тисяч нових інфікувань за добу. Найбільше у столиці, на Донеччині, Житомирщині і Львівщині. Діагноз одужали, напередодні отримали 23,5 тисячі пацієнтів. А від ускладнень хвороби померло 525 хворих. Учора проти коронавірусу в країні щепили 210 тисяч громадян, а загалом від початку вакцинальної кампанії повністю імунізовані 11,5 мільйонів українців. Омікрон дістався Сполучених Штатів, Саудівської Аравії та Об'єднаних Арабських Еміратів. Інфіковані та контактні особи на карантині. У ВООЗ заявили, стрімкому поширенню нових штамів сприяють ігнорування вакцинації та низький рівень тестувань. Водночас Європа нині потерпає переважно від варіанту Дельта. У Німеччині кількість летальних випадків серед недужих сягнула максимуму за останні 9 місяців. Від ускладнень інфекції померли 446 людей. У Польщі коронавірус минулої доби забрав життя понад 500 хворих. Нових випадків – майже 30 тисяч. У тамтешньому МОЗі кажуть, це найвищі показники в країні з квітня. Усього в світі зареєстрували 660 тисяч нових інфікувань. Близько 8,5 тисяч людей померли. ЄС щодня переглядатиме правила в'їзду через новий штам вірусу Омікрон. Такі рекомендації надали країнам-учасницям Союзу, повідомляє видання Bloomberg. За їхніми даними, Європейська комісія також наполягає оперативно розгорнути ревакцинацію. Планують і зменшити термін дії ковід-сертифікатів – 9 місяців замість року. Напередодні засновники компанії BioNTech заявили, що бустерне щеплення забезпечує високий рівень захисту від нової мутації вірусу. Вартість проїзду у громадському транспорті столиці може підскочити удвічі. Таке після закінчення опалювального сезону анонсував міський голова. Як до цього ставляться кияни і чи існують способи заощадити, дізнавався Даніїл Снісар. Депутати КМДА таки ухвалили нові цінники, які діятимуть з весни після закінчення опалювального сезону. Вартість проїзду у комунальному транспорті злетить у понад 2 рази. Тож за одну поїздку доведеться викласти вже не 8, а 20 гривень. То есть они берут больше денег, но ничего для этого не делают. То есть если в Европе, скажем так, люди платят больше, но, скажем, и метро то же самое, и общественный транспорт, там всегда все чисто, все модернизируется, то у нас такого нет. Що ж до місячного проїзного, тут суми теж вражають. Майже 3 тисячі гривень – повна вартість безлімітного абонаменту. Для студентів – 1,5 тисячі, на 300 гривень більше, ніж стандартна стипендія. І це найвища ціна на проїзд у транспорті, ніж середня по Європі. Я не знаю, чи є це доцільним. Тому що, ну, якщо покращиться якість, то, звісно, тоді так. Якщо якість лишиться на тому ж рівні, тоді це не має сенсу. Чи можна буде зекономити? Варіантів є кілька. По-перше, користуватися електронним квитком. Тоді при купівлі 50 поїздок вартість однієї складе 15 гривень. Проте найвигідніший варіант – це муніципальна картка киянина. З нею вартість проїзду становитиме 12 гривень, незалежно від кількості. Але для отримання є умови. Необхідно відповідати хоча б одній з перелічених вимог. Мати київську реєстрацію, офіційно працювати у столиці, мати статус переселенця, бути учнем або студентом навчальних закладів міста. Отримати картку можуть також батьки школярів. У разі відсутності пільг обслуговування картки обійдеться у 120 гривень на рік. Графік – це, звісно, взагалі жахливий, особливо тролейбусів. Вони їздять як хочуть і уходять доволі таки рано. Маршрутки – це взагалі окрема тема. Їздять з пробитими вихлопними трубами. Ну, таке. Обшарпані, обдерті. Експерти кажуть, для покращення необхідно змінювати саму транспортну систему і робити її більш зручною.
як ми бачимо в інших містах, в Відні, в Парижі, в Берліні, коли людина купляє квиток, наприклад, на цілий день, це зручно, вона може користуватись декількома видами транспортів, а у нас в маршрутці ти сплачуєш один вид транспорту, да, там, в тролейбусі там валідатори стоять чи не стоять, чи вони не працюють, да, там, в метро інший вид транспорту. Прикладом вдалої реформи міського транспорту є, наприклад, Польща. Зручно, тому що на абсолютно кожній зупинці є похвилинний графік транспорту. Автобуси курсують навіть вночі, а квитки можна придбати просто у салоні – за готівку або оплативши карткою. Вже не кажучи про сучасний рухомий склад. З інтернетом, цифровими табло та оголошенням зупинок. В українських реаліях таке скоріш виняток, ніж правило. Даніил Снісар, Олег Невідомський, телеканал «Інтер». Від 10 грудня із супермаркетів зникнуть дармові пакети, а за рік в Україні обмежать обіг та виробництво пластикової продукції одноразового використання. Відповідний законопроєкт у Верховній Раді ухвалили ще влітку. Що спонукало до такого рішення, як до цього ставляться українці і яка буде альтернатива пластиковим торбинкам? Про все докладніше Олена Мандалюк. У магазинах чи на ринку покупці вже навіть уваги не звертають, скільки пакетів беруть для продуктів. І про те, що вони стануть платними, навіть не чули. Однак віддавати гривні за раніше безкоштовне не готові. По 2-3 гривні відкажемося. Пусть бумажні продають. Ну, звісно, якщо я прийшла покупати товар і мені не важко його взяти, звісно, мені прийдеться його купити. Это однозначно. Ну, по возможности, конечно, если будем стараться, не забывайте брать с собой пакетики. Продавці м'яса нововведення не схвалюють. Кажуть, їхній товар у папір не згорнеш. От, не в сітку ти його не положиш, не в торбинку, не положиш, що воно протече. Тобто для цього потрібні бути якісь контейнери. Ну, не кажемо, вдобно у нас ці контейнери, правильно? Незручно. У середньому українець використовує близько 500 таких пакетів на рік, а час їх розкладання може сягати століття. Еколог Олексій Ангурець каже, перший поліетиленовий пакет, створений понад півстоліття тому, досі не розклався. Це штучний матеріал, який, потрапляючи в організм, якщо він потрапляє, він також негативно впливає на травну функцію, взагалі на функціонування організму. І це також є проблемою, скажімо так, додаткового тиску, засмічення взагалі-то екосистем. Щоб запобігти масовому забрудненню довкілля, в Україні стартував перший етап відмови від пластику. З 10 грудня пластикові пакети заборонені в усіх сферах обслуговування. Виняток – біорозкладні та надтонкі для пакування на виробництві. А так звані маєчки продаватимуть по 2-3 гривні за штуку. І гіпермаркети вже шукають альтернативу. Пакеты, которые содержат крахмал, плюс у нас есть многоразовые сумки уже для фруктовых овощей, которые есть в наличии, наверное, последние несколько лет, которые часть клиентов уже использует, для того, чтобы каждый клиент на свой выбор мог найти необходимую альтернативу пластиковым пакетам. Порушників каратимуть. Штраф сягатиме 8,5 тисяч гривень. Штрафи будуть накладатися на безпосередню торгівельну організацію, тобто продавця, який або безоплатно надав цей поліетиленовий пакетик, або надав його, наприклад, для пакування несипучого товару. А з 2003 року пластикові пакети в Україні будуть взагалі поза законом. Олена Медалюк, новини телеканал «Інтер», Дніпро. Туреччину не полишає негода. На заході країну засипало снігом. У провінціях Ерзурум, Ардаган та Ерзінджан заблокований рух автотранспорту. Машини, які застрягли в пастці, визволяли за допомогою спецтехніки. Дороги до десятків населених пунктів замало. Нагадаю, напередодні Туреччиною пронісся сильний шторм. Негода забрала життя щонайменше 6 людей. Подекуди пориви вітру сягали понад 130 кілометрів за годину. Тель-Авів визнали найдорожчим містом для життя. Відповідний рейтинг склало британське бізнес-видання Economist Intelligence Unit. За рік Тель-Авів піднявся з п'ятої сходинки на першу. Завдяки зміцненню нацвалюти шекеля щодо долара, а також зростанню цін на транспорт і продукти. Друге місце посіли Париж і Сінгапур, за ними Цюрих і Гонконг. Найдешевшим містом рейтингу залишилася столиця Сирії – Дамаск, а Київ посів 88 місце серед 173-х. На гачок не натискав. Голівудський актор Алек Болдвін дав перше інтерв'ю після трагедії на знімальному майданчику стрічки «Іржа», де загинула українська операторка Галина Гатчинс.
Запевнив, того дня стріляв не він. Мовляв, ніколи б не направив на колег пістолета, тим більше не натиснув би спусковий гачок. І додав, бойових патронів на місці фільмування бути не мало. Резонансний інцидент стався 21 жовтня на ранчо у штаті Нью-Мексико. На знімальному майданчику випадково застрелили операторку з України Галину Гатчинс і поранили режисера. Уламки літака часів Другої світової знайшли на Прикарпатті. Натрапили на них пошуковці випадково у лісі за кілька десятків кілометрів від Івано-Франківська. Які факти вдалося з'ясувати дослідникам, знає Жанна Дучак. Дослідники кажуть, на цій території багато артефактів. Нині ж полюють на уламки військового літака. Ми знаходили деталі по тій от діагоналі, тобто траєкторія була десь звідти сюди. Тобто там уламочки, тут була найбільша концентрація, власне, уламочків. Частинки акумулятора, двигуна, обшивки. Усього кількадесят шматків різних деталей пошуковці відкопали тут за лічені дні. Ця річ є тримачем бомб на крилах, от під крилом це фіксується. І тут якраз от тут фіксуються бомби, тин-тин-тин, які потім просто скидаються. Та найцінніше серед усіх знахідок – ця частинка двигуна літака. На ній збереглося заводське маркування, завдяки чому ідентифікували повітряне судно. І так, І-153 з номером двигуна 62-34-47, це 46, а то 47. В 41-му році, в 7-му місяці, 10-й чоловік, якщо я правильно пам'ятаю дати, попав в аварію. Даний літак знищив, як говорять місцеві, більше ніж 200 німецьких воїнів. Але все ж таки був підбитий. Для того, щоб не впасти на хати сельчан, він розвернув літак з села якраз на цю гору. Тут і розбився. Саме навколо місця падіння і знайшли більшість уламків. А ще ось цю могилу пілота. Розпізнати, хто саме був в тому літаку, неможливо. І отут він, по ідеї, він тут і похований. Йому і поставлений цей даний пам'ятник. Знайдене в лісах дозволило продовжити пошуки в архіві. І якщо просто звірити дати, коли він впав, і дати запису в журнали, як версія з пілотом даного літака міг бути Титов Олексій Нікітович. За 4 роки пошуковці виявили близько сотні літаків. Ідентифікувати змогли кожну третю машину і її пілота. Щоправда, більшість із них німецькі. А уламки винищувача, знайдені біля села Ганусівка, дослідники передадуть до Державного музею авіації імені Антонова в Києві. Жанна Дучак, знову Автонас, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Пиво з консервованого гороху та червоної капусти почали варити в Ісландії. Такий рецепт підготували спеціально до Різдва. Виробники запевняють, напій має попит. Чи смакує оригінальне пиво, дізнавалася Вікторія Парфенюк. Із наближенням новорічних свят виробники різної продукції намагаються всіляко здивувати покупців. Подекуди вдаються до досить дивних на перший погляд експериментів. Так у Рейк'явіку в одній із місцевих пивоварень готують хмільний напій із гороху та капусти. Це бурштинове пиво злегка приправлене гвоздикою. Вміст алкоголю 5,2%. Боби й капуста є основою цього напою. Але на смак і не визначиш. Так, це дуже смачно. Такі інгредієнти обрали неспроста. В Ісландії на святковому столі обов'язковими є копчена бараняча ніжка, а також горох і капуста. Традиція їсти два гарніри на Різдво походить ще із тих часів, коли взимку було важко знайти свіжі продукти. Та нині вони навіть у пиві добре смакують відвідувачам. Мене здивувало, наскільки це смачно і приємно порівняно з тим, коли ви бачите, як вони насипають горох і капусту в міксер. Пиво з капусти та гороху вже стало справжньою родзинкою в країні з населенням 370 тисяч осіб. Перша партія напою із 6 тисяч банок розійшлася за кілька годин. Згодом продали ще 18 тисяч. Тоді до пивоварів звернувся найбільший виробник продуктів харчування в Ісландії. І виробництво розширили. Окрім смаку, оригінальне в пива пакування. Банка з напоєм нагадує консервування з гороху. Це божевілля. Неймовірно, що хтось додумався таке зробити, але це чудово. А чому б і ні? Сподіваюся на пиво з печінки тріски наступного року. Що теж реально, оскільки в попередні роки пивоварня вже прославилася знаковим різдвяним пивом. З водоростей, стовбурів ялинок і навіть в'яленої риби. Вікторія Парфенюк, новини, телеканал Інтер. І поки що у мене всі новини. Наступна наша зустріч буде о 17:40. Дякую, що ви з нами і гарного вам настрою.